Кабінет міністрів України затвердив новий порядок проведення державного технічного огляду транспортних засобів. Техогляд складається з комплексу заходів державного контролю за технічним станом засобів, правомірністю їхньої експлуатації, сплатою власниками необхідних податків та штрафів за адміністративні порушення. Процедура техогляду передбачає перевірку технічного стану транспорту суб'єктами господарювання. За її результатами суб'єкт господарювання видає власнику або уповноваженій ним особі відповідний протокол, засвідчений підписом посадової особи та печаткою. Техогляд зареєстрованих підрозділом ДАІ нових засобів проводиться без перевірки технічного стану. Перевірка триватиме з 15 січня по 15 грудня для тих засобів, техогляд яких проводиться один раз на 2 роки або один раз на рік. З 15 січня по 30 червня та з 1 липня по 15 грудня для тих засобів, техогляд яких проводиться 2 рази на рік. 2 рази на рік проходять транспортні засоби державний технічний огляд, призначені для перевезення пасажирів, для перевезення небезпечних вантажів. Один раз на рік засоби призначені для перевезення вантажів з максимальною дозволеною масою понад 3,5 тонни. Також спеціальні автомобілі, які входять сюди, швидка допомога, автокрани, автомобілі таксі. Один раз на 2 роки проходять державний технічний огляд транспортні засоби з повною масою до 3-5 тонн. Тобто раніше, якщо працівником Державтоінспекції видавався талон на вантажні автомобілі до 3 тонн, видавався на рік, згідно цієї постанови 606, працівниками ДАІ буде талон видаватися на 2 роки. Для проведення техогляду транспортний засіб подається до підрозділу ДАІ у справному та укомплектованому відповідно до призначення стані. Справним транспортним засобом вважається укомплектований засіб, який не має зовнішніх механічних та корозійних пошкоджень і технічний стан, якого відповідає вимогам закону України про дорожній рух. Для проведення державного технічного огляду працівникові Державтоінспекції подаються наступні документи. Паспорт громадянина України, протокол перевірки технічного стану суб'єкта господарювання, реєстраційні документи, технічний паспорт, посвідчення водія, талон, медична довідка, поліс обов'язкового страхування, квитанції про сплату податків з транспортних засобів, квитанції про проведення державного технічного огляду. Вартість проведення державного технічного огляду становить 12 гривень, талон на проходження державного технічного огляду – 2 гривні. На транспортні засоби, які здійснюють перевезення пасажирів та небезпечних вантажів, вартість талону становить 2 гривні 45 копійок. Транспортні засоби, які працюють на газовому паливі, додатково подається документ, що підтверджує проведення газової паливної системи. У разі відсутності будь-якого документа, визначеного цими пунктами, державний технічний огляд не проводиться. Згідно змін до закону України про податок з власників транспортних засобів, що були затверджені 25 грудня 2008 року, ставки податку для власників вантажних автомобілів та мотоциклів і мопедів залишилися незмінними. Зросли вони лише для власників легкових автомобілів. До 1000 кубічних сантиметрів вартість становить 3 гривні за 100 кубіків. Від 1001 до 1500 кубіків – 5 гривень, від 1500 до 1800 – вартість 7 гривень за 100 кубіків, від 1800 до 2200 кубіків – 10 гривень, від 2201 до 3000 – 75 гривень, і від 3001 кубіка і більше – по 120 гривень за 100 кубіків. У Бердичеві державний технічний огляд буде проводитися на підприємствах «Лада Сервіс», «Нове тисячоліття» та АТП 11837. Видача талонів державного технічного огляду здійснюватиметься у 8-му та 11-му кабінетах відділення ДАІ міста Бердичева, що розташоване у Гришківцях, по вівторках і четвергах з 9 до 17 години, в суботу з 9 до 13 години.